Враховуючи тенденцію до зростання захворюваності на COVID-19 в Одесі, з 23 березня почала приймати пацієнтів з COVID-19 міська лікарня номер 8. Лікарня забезпечена необхідним обладнанням, в тому числі і дихальною апаратурою. Проведений ремонт та зроблені кисневі підключення для пацієнтів. На сьогодні в лікарні знаходиться 65 пацієнтів з COVID-19, з яких 6 перебувають у реанімації у вкрай важкому стані. Враховуючи важливість того, що пацієнти, які підключені до дихальної апаратури, апаратів ШВЛ, кисневих концентраторів, отримували постійну подачу кисню, всі міські стаціонари Одеси з COVID-19 забезпечені автономними резервними джерелами електропостачання. Так що навіть у разі якихось перебоїв з електропостачанням централізованим, уся апаратура миттєво переключається до автономних джерел генерації електроенергії, та пацієнти, які підключені до дихальної апаратури, продовжують отримувати дихальну терапію у повному обсязі. Це повною мірою стосується і міської лікарні номер 8. Жодного випадку смертей пацієнтів, які були би пов'язані з відключенням дихальної апаратури, в Одесі зареєстровано не було.